продовжили досліджувати саме фундамент, рештки церкви. В 1894 році, тобто вже після смерті поховання Олександра Миколаївича Поля, була добудована оця частина церкви, головна частина. Головна частина, яка складалася з трьох, вона тричасна була. Інша робоча версія була, можливо, поховання знаходиться всередині і потрапило туди після добудови. Якщо поховання було знайдено поблизу, було здійснено поблизу церкви, а потім над ним набудували. Тобто, кожний камінь, все, що закладалося, воно було тоді, що це в склепі номер 8, да, де був похований Петро Іванович Михайловський. Там настільки були кістки перегорушені, що на південного боку знаходяться поховання священнослужителів. Коли ми з'ясували, що це священнослужителі, ми їх далі не чіпали.